Політика є на телеканалі Рада. Друзі, вітаю всіх вас і дякую за вашу увагу. Ну а ми далі будемо говорити про судову реформу, яка цього літа пережила новий старт, а саме те, що Верховна Рада наприкінці своєї роботи п'ятої сесії ухвалила два важливі закони, які розблоковують роботу Вищої кваліфікаційної комісії та Вищої ради правосуддя. За думками експертів, вже свої позитивні прогнози, позитивні результати судова реформа зможе дати за півтора роки. Які це можуть бути результати і чи дійсно ми вже можемо їх відчути за півтора роки і як ми з вами, прості українці, зможемо їх відчути, обговоримо разом із народним депутатом, який представляє позицію фракції «Слуга народу» у парламенті, Денис Маслов. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю. Тож, пане Денисе, ви поділяєте думки експертів стосовно того, що вже за півтора року будуть відчутні якісь перші результати від запуску судової реформи в нашій країні? Сподіваюсь, бажаю цього, але я трошки інший термін би сказав. Я би сказав, що це два роки. Два з половиною, можливо, роки. І я поясню, чому. Ви абсолютно вірно сказали, ми прийняли надзвичайно важливі два законопроекти, які стосуються фактично перезавантаження і добору і роботи на нових умовах двох органів, вищих органів суддівського врядування. Ну, щоб було зрозуміло, це два органи, які займаються, власне, добором суддів, їх кваліфікаційним оцінюванням і покаранням суддів, притягненням до дисциплінарної відповідальності, вибачаюсь, тих, хто є недоброчесний і тих, хто є некомпетентний, щоб таких не було. Та вони вибачаються, пане Денисе, вони ж не вибачаються, коли роблять такі погані справи. Хто не вибачається? Ті, кого притягують до відповідальності. А не потрібно нам вибачатись, нам не вибачення потрібні, нам просто потрібно, щоб таких людей не було в системі. Ось і все насправді. Але, от повертаючись до питання до вашого, чому я трошки більше строк беру? Тому що це надзвичайно важлива, обов'язкова умова перезавантаження вищих судових органів. Але 4,5 мільйона українців кожен рік приходять куди? В районні суди в першій інстанції звертаються. Так от потрібно, для того, щоб люди реально по всій Україні відчули справжні зміни, потрібно, щоб ця реформа торкнулася і судів перших інстанцій. Вона паралельно ведеться, але це процесуальне законодавство. Це і питання добору, тому що на сьогоднішній день не вистачає більше, ну, фактично 2000 суддів на території України, їх потрібно добрати. Тому, коли ми перезавантажимо вищі судові органи, ще потрібно набрати ці 2000 людей, щоб вони прийшли в систему і щоб вони працювали на вже нових покращених умовах. І на нових правилах гри. Це процесуальний кодекс, над чим ми працюємо в межах нашого комітету. Тому я ставлю цей інший строк, він більш довгий, для мене це 2-2,5 року. Але точно за нашою каденцією парламенту люди відчують ці зміни. Зрозуміло, Денисе, буде запущена Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія суддів, створена етична рада, будуть відібрані судді. От практично, як люди зможуть відчути, що буде зроблено? Якщо, ви знаєте, ну, дуже багато було у нас і сюжетів, і в інформаційному просторі прикладів, коли ну, відверто неправомірні рішення приймаються судами в Україні, да? І люди звертаються до Вищої ради правосуддя, а там нічого. От просто справа лежить, не розглядається зі скаргою на суддю. Чи приймаються рішення, які, ну, той чи інший суддя не знаходять підстав для дисциплінарної відповідальності. Хоча в аналогічному прикладі та ж сама Вища рада правосуддя знаходить питання. Як це пояснити? От потрібно, щоб люди бачили результати. Інше, це коли ти приходиш в суд, і твоя справа розглядається роками. Скажіть мені, будь ласка, правосуддя, відновлення ваших прав, коли воно тягнеться роками, це ефективно? Ні. Звичайно, це не ефективно. От для того, щоб відчули, я особисто, ну, закладаю три речі в судову реформу. Це справедливість на першому плані, і ми забезпечуємо питання справедливості якраз перезавантаженням вищих судових органів. Після того, як ми їх перезавантажимо, ті, хто відповідає за відповідальність, потрібно показово притягнути до відповідальності тих, хто цього заслужив, вплоть до жорсткої кримінальної відповідальності, щоб всі знали, що не буде проходити просто так, незважаючи на те, в якому ти суді, на користь кого ти виносив рішення. Ти маєш виносити рішення лише на підставі закону. І все.
От покарати показово декілька осіб, тоді всі інші будуть чітко розуміти, що не можна цього допускати. А друге значення для мене судової реформи – це швидкість. Оце про що ми з вами говоримо. Не можуть розглядатись по 2-3 роки в суді справи, а кримінальні справи по 5-7 років. Ну, вибачайте, там вже в деяких потерпілих немає свідків, вже, ну, чи вже право неможливо відновити людини. В цьому аспекті важливим що є? Електронний суд. Створена координаційна рада для того, щоб зрештою ефективно впровадити електронний суд в Україні. Тому що затверджено було необхідність утворення і передбаченого утворення електронного суду, ну, в цілому системи електронного судочинства в Україні ще в 2017 році, наприкінці. Почалось розв'язувати десь 2018. У нас на дворі 2011 рік, вже середина. 2021. Вибачайте, так, да, 2021 рік. Вже середина 2021 року. Вже приватні компанії в космос літають. Це ви кажете про суд у смартфоні? Це дуже вузьке поняття, суд у смартфоні. Насправді, єдина електронна інформаційна система судів – це не тільки можливість подавати позови там, через смартфон, да, чи отримувати процесуальні документи через смартфон. Це і внутрішня система в судах. Внутрішня аналітика в судах. От я працював в суді, я знаю, про що я говорю. Коли ти відправляєш в єдиний реєстр судових рішень, наприклад, дату набрання законної сили там, тим чи іншим рішенням, ти нажав і сидиш отак чекаєш, доки воно в тебе завантажиться. А це все час. Причому час судді. Той, що я, як суддя, мав би витрачати на те, щоб розбиратись і вникати в суть справ і розглядати справи, а не витрачати на це. Оце швидкість. До цього і електронне кримінальне провадження, для того, щоб воно було уніфіковано разом з електронною інформаційною системою в судах. Оце все пришвидшує розгляд справ. Більше того, те, над чим ми зараз вже працюємо, я особисто зареєстрував законопроект про пришвидшення розгляду справ, який стосується пришвидшення розгляду справ в кримінальних провадженнях. Це процесуальні ті аспекти, завдяки прибранню яких без шкоди правам людей можна пришвидшити розгляд справ. От приведу приклад, от простими словами. Наприклад, оголошення всіх текстів ухвал під технічну фіксацію. Я працював сюди, я знаю, про що говорю. Там не всі у нас підсудні навіть вирок заслуховують до кінця. Знаєте, для чого оголошення повного тексту рішення, ну, колись було публічне? Коли люди були неписемні, читати не вміли, тоді обов'язково мало бути проголошено. Зараз у нас, ну, здебільшого всі вже вміють читати. Нащо його проголошувати по 10-15 хвилин? От вдумайтесь, 4 справи в день потрібно оголосити, якщо повні тексти, чи там ухвали, чи постанови у справі і так далі. Ну там пускай по 10 хвилин на кожну, чи по 15. Це година часу робочого судді. Ось прибравши всі ці процесуальні, ну такі речі, які не є необхідними, ну от точно кажу, ми разом з групою діючих суддів, адвокатів працюємо над такими змінами. Ми працюємо в рамках комітету з питань правової політики на ЦИП. Прибравши це, ми можемо оптимізувати внутрішню роботу судів і пришвидшити строк розгляду справ. І третій аспект – це невідворотність рішення суду. Пояснюю, в чому зміст невідворотності. Ви отримуєте рішення суду, навіть справедливе, навіть законне, навіть на вашу користь, а потім не можете його виконати. Йдете до державної виконавчої служби, подаєте державному виконавцю, і там воно в нього там 350 якесь провадження, і не виконується, і все. Ви знаєте, що у нас найбільша кількість була скарг до Європейського суду саме через неефективність судового процесу і в частині виконання судового рішення. І пілотне рішення є проти України, що не виконується рішення судів. Я боюсь помилитися, але здається, процент виконання рішень у нас там... Ні, це процент повернення боргів там близько 9%. Ну, такого не може бути. Має бути, що ти взяв рішення суду, звернувся до державної виконавчої служби або до приватного виконавця, і воно було виконано швидко, знову ж таки, і ефективно. Тоді рішення суду має авторитет. А коли ти отримаєш рішення суду, а його не виконують, то жодного авторитету в ньому немає. Ось три такі аспекти. Оце і є справжня судова реформа. Це те, над чим ми працюємо
По деяких напрямках вже напрацьовані законопроекти зареєстровані, як то по виконавчому провадженню, наприклад. Ми розширюємо мандат приватних виконавців для того, щоб приватні виконавці більше рішень могли виконувати, бо це більш оперативно і так далі. Зареєстрований розглядається в профільному комітеті, в моєму комітеті розглядається і цей законопроект. Денис, тому над цим працюємо. Звичайно, що воно буде, мабуть, прийматись плюс-мінус в різні часи, але ефект від цих рішень я особисто хочу, як народний депутат Маслов Денис, щоб ми відчули, точно, принаймні, 2 роки, щоб люди вже знали, а тому, що вони приходять до суду, захищають свої права, швидко отримують рішення. Це в першу чергу йдеться про суди першої інстанції. Звичайно. Або люди вже відчули на місцях. Звичайно, тому що не всі доходять до апеляційної інстанції. А взагалі одиниці доходять до Верховного суду, я вам так можу сказати. Більше того, от знаєте, я завжди говорю, коли ми збираємо там робочі групи, там, працюємо над тим чи іншим законопроектом, я особисто говорю, ми запрошуємо представників вищих судових інстанцій, при всій повазі, це надзвичайно фахові люди, але я завжди обстоював те, щоб були запрошені і ті ж самі судді, які працюють в перших інстанціях. Бо саме вони першими стикаються з тими змінами до законодавства. Саме з ними в першу чергу стикаються всі люди, які звертаються до судів в Україні. І саме, це обличчя судової системи для всіх людей. І змінити оце обличчя ми маємо, якісно і, все ж таки, наскільки це можливо швидко і ефективно, звичайно. От тоді люди реально відчують. Поки що від того там прізвища конкретне нового члена Вищої ради правосуддя напряму. Завтра люди цього не відчують. А нам головне завдання – повернути довіру до судової системи. Ось, це дуже гостре питання, Денисе, доброчесності. Тому що поряд з нестачею кадрів, у нас ще є питання доброчесності. Так. І наскільки тут громадськість, люди є ефективними у цьому? Навіть у тиску на владі, аби судді були чесними і порядними людьми. А ви знаєте, я вам так скажу, що судді, вони ж не з іншої планети прилітають. Це ті ж самі люди, які живуть поруч з нами. Це питання доброчесності, воно з однаковою мірою стосується і суддів, і прокуратури, і органів державної влади, і тих же самих народних депутатів, і всіх інших. Тому, знаєте, виділяти, що найбільш недоброчесні в нас судді, я б так не став. Тому що в судовій системі працюють тисячі людей. От 22 тисячі працівників апаратів суддів і більше 5 тисяч суддів у нас в Україні. Через скільки? Більше 5 тисяч суддів в Україні. І говорити, що вони там недоброчесні всім. Так, ми бачимо яскраві приклади цього. Ви розумієте, Денисе, чи це так історично склалося, чи медійно, коли кажуть людині, а оце олігарх, у людини вже погане ставлення. Коли кажуть, що народний депутат, ми самі розуміємо, чому це зроблено. Коли суддя, це для людей також вже все руки опускаються. Чому так? Тому що дійсно система суддівська на сьогоднішній день не має тієї довіри в суспільстві, яка б мала б мати. І я вам скажу, це не тільки проблема і наслідок самої роботи цієї системи. Це наслідок роботи реально і політиків, яким дуже вигідно в політичних цілях спекулювати, говорячи і скидати всі проблеми на судову систему. От у нас суди на доброчесні рішення, вони не такі виносять. Але подивіться рішення. В одній ситуації одна і та сама людина говорить, коли, наприклад, опонента його політичного суд засуджує, чи йде процес. Він говорить, правильно, суд, там суворіше потрібно. А коли твій однопартієць, ні, суд не доброчесний, це політичний тиск і так далі. Подивіться, якими словами обзивали суддів в прямому ефірі. Так, це дійсно викликає насправді таке відношення до судової системи. Я б особисто зробив би так. Я б сказав, хлопці, от дивіться, на зборах прямо суддів України, є в нас з'їзд суддів України. Сказати, дивіться, ми вам даємо нормальні умови праці. От на сьогоднішній день у суддів вони забезпечені. В них дуже хороша заробітна плата. Але ще потрібно працівникам апаратів судів додати заробітної плати, тому що секретар судового засідання, який отримує 4,5 тисячі гривень, не будуть працювати, а суддя теж сам не працює. Він зі своїм складом працює, помічник, секретар і так далі. Якщо щось вилітає, він не може нормально працювати з цього складу. Дивіться, ми вам даємо нормальні умови оплати праці. Друге, ми вводимо відповідальність сувору
без можливості там дострокового звільнення і так далі, тому подібне. От дивіться, отримуєте хабар, доведено, отримуєте реальний строк і все. Показово перші, хто попадуться, наказати найсуворішим образом. Повірте, перехочеться у багатьох. А багатьом навіть і не хочеться, чесно. Їм хочеться нормальних, сталих, зрозумілих умов праці. Тому що ви, ну, журналісти зачасту показують, знаєте, приклади там центральних судів, там, обласних судів, да, там, в таких великих центрах. А от поїдьте в райони, от я працював суддею районного суду в місті Кам'янське, наприклад, Дніпропетровської області. Поїдьте ще в якісь районні суди, подивіться, в яких умовах працюють там люди. Без засобів захисту, ніхто їм не виділяв нічого. Без нормальної оплати у працівників апаратів судів. Коли приходять, ти працюєш отак, знаєте, ну, на невеличкому відстані сидиш із підсудним і, ну, ведеш процес. Це люди з різними захворюваннями. А ти, суди не зупинялись під час коронавірусу. Ви бачите, щоб суди зупинились? Ні, там не було ніякого карантину чи локдауну. Вони продовжували працювати, всі ризикували життям. Знаєте, що їм видали? У 2020 році. Дві маски. Все. За весь рік. Ну, тобто потрібно розуміти, як реально працює ця система. От не тільки те, що показують зачасту, що хтось банки закопує з грошима, да? А хтось, я вам скажу так, із суддів бере після того, як пропрацював весь день в суді, сідає в маршрутку, їде до себе додому і ще працює на вихідних на огороді. Я таких так само знаю. Країна просто подвійних стандартів. Та, звичайно, тому що зручно звалити на суди, ну чесно. І політикам зручно звалити на суди. Да давайте, ну, відверто говорити, що це така хайпова тема, ну, цікава суспільству. Але я хочу, щоб було перезавантаження відносин між суспільством і судовою гілкою влади. Оце надзвичайно важливо. От потрібно зрозуміти суспільству і судовій гілці влади, що вони залежать один від одного. От дивіться, судова гілка влади, вона не має ані права законодавчої ініціативи, ані власного бюджету, який би вона могла отримувати. Вона залежить від законодавчої гілки влади, від парламенту. Ну, скільки ми в бюджет коштів закладемо, які закони приймемо і так далі. Від виконавчої гілки влади так само залежить. І одна і інша намагається на неї тиснути. Єдиний, хто може захистити судову гілку влади, це суспільство. А коли суспільство саме ненавидить суддів, захисту в них немає. Але коли законодавець чи держчиновник з виконавчої гілки влади порушує права громадян, хто в них є захисником, окрім, ну, звичайно, що виходу на вулицю? Суд має бути. І тоді вони мають звернутися до цього суду, отримати захист від цих двох гілок влади. Але при цьому суспільство має захищати суд так само. Тобто потрібно розуміти, що вони є захисником один одного. Лише в цьому випадку не буде порушення прав громадян. І от перезавантаження цих відносин, ось, ну, це є змістом цієї реформи. Перезавантажуйте. Дуже вам дякую, Денисе. Денис Маслов, народний депутат України від фракції «Слуга народу», а також представник Комітету з питань правової політики був з нами. Дякую, друзі, за вашу увагу. Бережіть себе і залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. Побачимось.